Вітаю усіх, хто нас дивиться в ефірі «Файного ранку». Черговий випуск новин. Сьогодні о 16-й годині на позачерговому засіданні Верховної Ради будуть розглядати, чи вводитимуть воєнний стан в Україні через збройну агресію Росії в Керченській протоці. Таке рішення прийняли на засіданні РНБО, яке відбулося опівночі. РНБО України визнала військові дії російських вояків проти кораблів Військово-морських сил України актом агресії проти нашої держави. І Рада національної безпеки і оборони внесла пропозиції президенту оголосити правовий режим воєнного стану на 60 днів. За це рішення проголосували всі присутні члени Ради національної безпеки і оборони. Додаткової мобілізації не буде, запевнив президент України Петро Порошенко. Воєнний стан не передбачає негайної мобілізації та не обмежуватиме конституційних прав і свобод громадян. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету. Воєнний стан не означає нашої відмови від політико-дипломатичного врегулювання звільнення української території. Ми маємо намір продовжити дотримуватися всіх міжнародних зобов'язань, включно з Мінськими угодами. Зазначу, в неділю 25 листопада українська корабельна група намагалася пройти через Керченську протоку до Маріуполя, повідомив речник військово-морських сил Олег Чалик. Ви це бачите зараз на відео. За його словами, російські кораблі заблокували та обстріляли українські судна вчора близько 13:40. Тут захоплення мореплавців, під час якого шестеро військових поранені. Загалом в облаві їх було 23, повідомив начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко. Як повідомив командувач Військово-морських сил України Ігор Воронченко, вчорашнє вторгнення нагадує події 2014 року. Це метод дій 2014 року, коли вони блокували наші кораблі в Донузлаві, поставили паралельно танкер, поставили плавучий кран. Тобто використовуються ці гібридні, ці брудні методи стосовно заборони проходу порту. Перешкоджання і блокування військовими кораблями країни щодо заходу в порти та до прибережної зони іншої країни – це підпадає під міжнародне право як агресія. І це вже практично факт агресії. За останню добу на Тернопільщині сталося 6 пожеж. З них 2 уночі, повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. О 3:40 до рятувальників надійшов виклик, що у селі Монастирок Борщівського району горить прибудова господарської будівлі площею 48 метрів квадратних. О 4:19 повідомили, що у селі Града Кременецького району в приватному секторі горить копиця сіна. За добу у Тернополі народилося 9 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 4 новонароджених. 1 хлопчик і 3 дівчинки, повідомила медсестра Оксана Стефанська. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 дітей, 4 хлопчики і 1 дівчинка, повідомила медсестра Оксана Острожинська. На цьому у мене все. Побачимось уже о 8:30.